унікальною ця виставка, тому що вона справді дуже залучає дітей відкривати різні факти про цю культову постать, про Івана Франка. Ім'я Івана Франка знають, напевно, всі діти. Принаймні ті, які ходять в українську суботню школу. Іван Франко – це одне з найбільших імен, яке в Україні, в українській історії існує. Іван Франко – і поет, і письменник, і вчений, і книжки він перекладав. Він знав, по-моєму, майже 15 мов різних. Іван Франко – великий українець, котрий в Відні досить багато часу провів. Це проєкт мандрівний, але почався він із книжки. З книжки, яка називалася «Франко від А до Я», виглядала тохісінько так само, але українською мовою. Насправді, головні історії є всередині, хоча і ззовні також деякі можете побачити. В цьому замку живе, не? Це ж називають замок.